На відео, яке надала нам Ольга Гриненко, її син Микола Гриненко, військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади, розповідає, як його полонили. Я визвався, тобто, в першу чергу, задачу, тому що хотів позачерговий відпуск. Добровольно пішов на цю задачу. Нас вибило 4 чоловіка. Тобто, ну, подлізли ми в посадки, ну, метрів 15, я подліз ближче. І нарвався там то ли на сигнальну міну, то ли на розтяжку, я не знаю. Заступник командира 79-ї десантно-штурмової бригади Ярослав Калашник говорить, бойового завдання не було. Проводилась не тільки службова перевірка, проводились ще слідчі дії. Я вказав вже вам всі органи, які проводили. Жодного підтвердження віддання наказів усних чи письмових не було. Ми службове розслідування своє провели і подали це службове розслідування до ДБР, військової прокуратури та військової служби правопорядку, де все було з'ясовано, що військовослужбовець вийшов в напрямку противника. Ольга Гриненко говорить, з військової частини їй дзвонили і запитували, чи не приїхав син додому. Називали Миколу дезертиром. Мені 79-ка одразу сказала, що ніякого бойового завдання. 9,5 діб він взагалі не виходив на зв'язок, ніхто не знав, де він і що він. Мені сказали, що він то пішов додому, з мамою посварився, то із дівчиною посварився, пішов додому, то потім якісь розборки знайшли, що він з автоматом. Залишились його паспорт, документи, все залишилось, що з одним автоматом і у військовій формі він пішов додому. Ярослав Калашник каже, дезертирство – попередня версія внутрішнього розслідування. Зараз Микола Гриненко знаходиться у списку військовополонених. Наші результати розслідування були показані, що він залишив самостійно район виконання завдань. На даний час Національною поліцією проводиться досудове слідство. Підкреслюю, що Національною поліцією Волноваського району Донецької області проводиться досудове слідство, в якому вони встановлять факт, або це незаконне його затримання, точніше викрадення, або інший факт. І крапку поставить тільки суд. Він знаходиться поданий в списки полонених, тому ми тільки чекаємо, коли буде обмін полоненими, або його іншим способом повернуть додому. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.